Доброго дня, шановні колеги. За дві хвилини, звичайно, неможливо пояснити необхідність створювати інфраструктуру створення робочих місць, але я спробую хоча б якимись пунктами. Перше, президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Олексій Гончарук оголосили, що на наступні роки нам потрібне зростання 40%, для цього потрібне залучення 50 мільярдів доларів інвестицій. Для цього в кожній країні, включаючи недорозвинуті, включаючи розвинуті країни, використовується такий інструмент, як індустріальний парк. В Україні існує на сьогодні 70 індустріальних парків. Успішними є на сьогоднішній день Білоцерківський парк і Вінницький, один із трьох парків. Там вже створено три індустріальні парки. Про що йдеться? Як правило, міська і центральна влада спільними зусиллями створюють умови для інвесторів. У нас недавно були в агентстві китайські інвестори. Коли ми їм показали ту картинку, яка висить на сайті, про те, які там плануються приміщення для створення підприємства, китайці сказали, це середня компанія, не якась там мегакомпанія. Вони сказали, добре, ми купуємо. А ми сказали, це у нас ескіз, і це ми пропонуємо як інвестор вам, як резиденту, верніше, цього парку. Вони сказали, а у нас в країні це пропонується в вигляді готових будівель. Тому, звичайно, Україна знаходиться на старті того, і ці 5 мільйонів, які чомусь так ви інтенсивно обговорюєте, насправді це абсолютно недостатньо з точки зору того, що ми себе дивно поводимо. Ми спочатку плюємо в обличчя інвесторам, а потім кажемо, а чому у нас за 5 років, не дивлячись на приїзд 200 тисяч людей із Донбасу, населення зменшується. Тому що ми не створюємо умови для роботи. І люди виїжджають. І в цьому році виїхало 1 600 000 разом із студентами. В наступному році передбачається до мільйона. Тому, коли ви задаєте такі запитання, пишіть в прокуратуру стосовно якби порушення закону. Це правильно, ми повинні за цим слідкувати. Але давайте не дискредитувати саму ідею створення умов для приходу нових робочих місць. Бо без інвестицій ми цього не зробимо. І готовий якби проводити консультації стосовно того, що відбувається з інвесторами. Залучення відбувається, для цього треба підготувати умови.